Ми вам покажемо, як русські своїх бросають. Як військовополоненого або як сочинця. Як самовільне залишення частини. І як русські здаються. Друзі, от зараз просто не стримуюсь, тому що це мій улюблений російський фейк. Навіть відразу два. І цим фейкам вже більше 100 років. Значить, перший. Русські не здаються, та русські своїх не бросають. Той же світ знає, що русські своїх не кидають. І давайте розпочну з маленької історичної довідки. Взагалі ця фраза «русські не здаються» є крилатим висловом, тобто неофіційним гаслом російської та радянської армії. Фактично це вже якийсь мем, тому що найчастіше ця фраза згадується якраз коли росіяни здаються. Я знаю, всі люди брати, я пам'ятаю про це завжди, але тільки русські не здаються ніде і ніколи. І як нас з вами запевняє радянська пропаганда, вперше ця фраза прозвучала в 1941 році під час розгрому підрозділу Червоної армії біля села Дякове на Луганщині. Її нібито озвучив політрук. Потрапивши в оточення, він відмовився здаватися німцям в полон і підірвав себе протитанковою гранатою. Але є одне але. Звали його Хусен Андрухаєв. Адих за національністю, аж ніяк не русський. Тож досі не зрозуміло, здаються русські чи ні. Ну така іронія. Цей епізод викладено у пропагандистській книзі радянського пропагандиста Олександра Полякова «В тилу врага. Дневник воєнного кореспондента». Тобто це перше джерело. В той день на околицях села Дякове Антрацитівського району Луганської області у нерівному бої молодший політрук Андрухаєв. Розуміючи, що підрозділ може потрапити в оточення, дав наказ бійцям відійти на заздалегідь підготовлені позиції та перегрупуватися. Сам Хусейн залишився прикривати відхід товаришів. Вороги взяли Андрухаєва у коло і запропонували здатися. Русські не здаються. На весь голос крикнув політрук та підірвав себе та оточивших його німців зв'язкою гранат. Радянська пропаганда просто обожнювала цей міф і постійно доповнювали його новими і новими легендами. Подвиги Гастело, Матросова, Космодем'янської, 20 панфіловців – все це фантазії червоних комісарів-каскарів. Виявлені дослідниками факти говорять, що пропагандисти буквально вигадували героїчні сюжети, які мали, ну, ви розумієте, надихати інших бійців. З реальними подіями ці конструкції мали набагато спільного. Зокрема, вогневий таран Гастело, скоріш за все, виконав інший екіпаж, а сам Гастело розбився і міг потрапити в полон. Іронічно. В могилі були знайдені дивом цілілі пілотні окуляри, гребінець та ключі. А також медальйон на ім'я стрільця-радиста Григорія Реутова. Це був не екіпаж капітана Гастело, це був екіпаж його однополчанина капітана Маслова, який вважався зниклим безвісти. Панфіловців. Їх було взагалі-то більше 20, а ті, хто отримав зірку героя посмертно, виявилися живими. Не виключено, що передсмертні слова Хусена Андрухаєва – це теж вигадка. Тим не менш, фраза пішла в народ, і це факт. Русські здавайся! Русські не здаються! Русські здавайтесь! Русські не здаються! Де тут русські? Оці? Ну і ще важливий момент, друзі. В російській історії нескінченна кількість програних битв і воєн. Ми робили про це окремий випуск. В результаті яких велика кількість військових потрапляла в полон. А в роки Другої світової здавалися масово, мільйонами. Аби запобігти цьому, Сталін навіть впровадив каральні заходи. Полонених і їх сім'ї оголошували зрадниками. І в 1945 році чимало колишніх в'язнів німецьких таборів потрапили до ГУЛАГу. Але росіяни все одно здавалися в полон, хоч і знали, яке у нацистів до них ставлення. Точна кількість здавшихся у полон досі достеменно невідомо. Існувало зручне формулювання «безвісті зникли», за нею все було приховано. Чи солдата вбили, і він лежить десь непохованою у полі, чи дезертував? Радо йдуть в полон росіяни і зараз. Героям слава! Любима страна! Встречайся! Країна вже любима страна! Вольно прописано! Куди ви приїхали, Рада,
приїхали, закапуємо. Більше того, росіяни здаються в полон добровільно, а не примусово. Перед тим, як відправитись на лікарняну комісію, гуглив, як можна здатися в полон, щоб не бути вбитим. Знайшов в телеграмі канал «Хочу жити». Це державна програма України. Там знайшов номер, подзвонив по ньому. Мені пояснили, що як треба зробити, куди вийти, що сказати, щоб мене не вбили. За офіційною інформацією, операції зі здачі в полон військовослужбовців Російської Федерації проходять кожні 2 дні. До проєкту, наприклад, «Хочу жити», про який ви чули, звернулися вже понад 12 тисяч окупантів. А інструкція, як правильно росіянину здаватися, за рік набрала майже 3,5 мільйони переглядів. Тож росіяни здаються. І здаються вони цілими підрозділами і навіть разом з технікою. Українські військові заходять до кабіни трофейного Мі-8. У розвідці стверджують, 9 серпня його угнав російський пілот. Головне управління розвідки України показало кадри операції. Кажуть, отримали не тільки гелікоптер, але й дані про російські системи зв'язку, а також технічне обладнання. Звісно, кількість росіян в українському полоні зараз українська влада не озвучує. Кремль, зрозуміло, цю тему взагалі замовчує. Родинам полонених навіть, щоб ви знали, не повідомляють про це, що вони в полоні в Україні. Їх записують до зниклих в безвісти. Ну, так, на всяк випадок. Прийшло з ФСБ, що ти самовільно залишив частину? Воєнна поліція шукає. Ну, коротше, шукає тебе все, щоб повернути назад. Як військовополоненого або як сочинця? Як самовільне залишення частини. Кількість російських полонених почала суттєво зростати протягом літа-осені 2023-го. Якраз наш контрнаступ на цей час прийшовся. Їх тримають в таборі полонених «Захід-1». Знаходиться він у Львівській області. Це табір на заході України, де утримують російських полонених. Тут вони сплять, а тут дивляться новини. Працюють, роблять паперові пакети та садові меблі і спілкуються з рідними. Не знаю, може скоро, що скоро міняють. А з цього, друзі, випливає другий російський міф, що росіяни своїх не кидають. Я гордий, що наша країна і наші люди ні при яких обставинах своїх не кидають. Давайте кілька фактів. З серпня 2023 року до січня 2024 Росія блокувала обмін полоненими. Кремль навмисно відмовляється повертати назад своїх бійців. Тобто він їх тупо кинув. Зараз тривають переговори, йде робота. Але дійсно, починаючи з літа, Росія заморозила фактично обміни. Вони в тому обсязі, як це було раніше, не відбуваються. А тих, хто вижив якимось дивом і повернувся назад в Росію, теж кидають. Всі обіцянки-цяцянки про виплату відразу забуваються. І колишні герої-освободітелі, якими вони себе вважали, коли їхали в Україну, тепер освобождаються тільки від своїх ілюзій. От цим ми насправді і відрізняємось також від росіян. Адже нам дійсно потрібно, аби вони ніколи не здавались в полон ще більше. Аби ми мали змогу обмінювати цих, ну так би мовити, людей на наших воїнів. На жаль, ще дуже багато українських військових та цивільних перебувають в російському полоні. Деякі чекають на повернення додому вже майже 10 років. Тож цьому фейку про те, що русські не здаються, я ставлю 7 гойць з 10. Адже в групі з 10 росіян 7 обов'язково потраплять в полон. Звісно, якщо їм пощастить. І, друзі, наостанок запам'ятайте. Краще робити зарядку в Лук'янівському СІЗО, ніж бігати по полях від українського FPV-дрона. Поки існує Росія, існує російська брехня. А відтак існує наша програма. Побачимось.